А ви знали, що протитанковими ракетними комплексами НЛО та «Джавелін» можуть користуватися усі військові? І щоб навчитися смалити з цих знищувачів броні, достатньо кількох годин. Більше цікавого дивіться далі. НЛО – шведська переносна протитанкова керована ракета. У січні 2022 року Велика Британія надала Україні понад 1000 таких ПТРК. НЛО максимально мобільний, простий у користуванні та працює за принципом «вистрілив – забув», що безпечно для стрілка. Ну і основне, ця зброя легко знищує танк чи іншу броню противника. Вага НЛО трохи більш як 12 кілограмів, стріляє до 800 метрів і пробиває броню завтовшки до 500 міліметрів. Від підготовки до пострілу бійцю треба щонайбільше 5 секунд. Перед пуском стрілець веде ціль у прицілі. Система сама визначає відстань до неї та обчислює траєкторію ракети. Режим польоту обирає сам боєць. Або контактний підрив від прямого влучання у ціль, або удар згори. Далі натискає кнопку і ракета полетіла. Підривається вона над баштою танку, тому протикумулятивна решітка важкої броні не допоможе. Дістати танк НЛО може навіть в укритті, тому селяві москолото. Кожен день не їх був наступ, кожен день, може навіть по два рази на день. Ну, вони успішно відбивали стабільно в день по 3-4 одиниці техніки і пару зводів піхоти. Користуватися НЛО можуть усі. Щоб навчитися смалити з цього шведського танковбивці, треба лише кілька годин. Армійці кажуть, ПТРК найкраще підходить для ведення ближнього бою, навіть коли ворог перебуває буквально за кілька метрів від позицій. А ще ця зброя дуже комфортна для міських боїв. З НЛО можна стріляти стоячи, лежачи, сидячи, з кущів чи будівлі. І щоб ліквідувати русняву броню, достатньо однієї людини. НЛО не боїться ребів чи інших систем захисту танків через інерційну систему наведення. Тому після того, як ПТРК спіймав ціль, перетворити броню на брухт уже нічого не завадить. А це вже робота «Джавелін» американського переносного протитанкового ракетного комплексу. Накинув на плече і смалиш. Цей ПТРК ще називають «Святий Джавелін». Він дуже схожий на НЛО, тільки вдвічі важчий – 23 кілограми. Мінімальна відстань у бою – 150 метрів, максимальна – 2,5 кілометра. На відміну від НЛО, потребує двох людей – оператора та заряджальника і більше часу на підготовку до пуску. Ракета «Джавелін» має власну тепловізійну голівку самонаведення, тому стрілець не повинен супроводжувати, коригувати політ після запуску. «Джавелін» – це теж зброя типу «вистрілив і забув». Після пострілу військовий може переходити на іншу позицію, щоб не прилетіло у відповідь. Ракети знищують броню на полі бою, а також гелікоптери, які летять на низькій висоті, та безпілотники. «Джавелін» добре вражає слабке місце російських танків. Їхню поверхню, оскільки траєкторія ракети після запуску вигинається вгору, а потім падає на ціль зверху. Влітку оператор «Джавелін» із 36-ї бригади збив К-52 «Москолоти». Усе про ПТРК, які особливо відзначилися на початку повномасштабного вторгнення, коли «Москолота» колонами проривалася в Україну, дивіться на ютубі 5-го каналу у проєкті «Бомба-ракета».